올레나 젤렌스카 우크라이나 대통령 부인은 러시아의 키이우 공습 소식을 언급하며 전쟁으로 꿈을 잃어버렸다고 토로합니다. Безпечно неприємно, тому що дитинство це час мрій, час, коли ти можеш дозволити собі мріяти особливо вільно. І мені дуже печально, що мої діти цей час зараз втрачають. 특히 한국의 무기 지원이 어렵다는 걸 잘 안다면서도 적의 공습을 탐지할 수 있는 방공 레이더가 절실하다고 밝혔습니다. 러시아의 미사일 공격이 주로 밤에 이뤄지고 있다면서 민간인들을 보호하기 위한 방어용 무기라도 지원해 달라는 겁니다. Це саме засоби протиповітряної оборони. І їхня потужність – це наша безпека. Їх нам потрібно вже ж більше. А що до іншої допомоги, Україна дуже потребує допомоги в розмінуванні. Наразі... 또 농민들이 밭에 나갔다가 어린이들이 뛰어놀다 지뢰를 밟는다며 지뢰 제거 장비 지원도 필요하다고 언급했습니다. Нам потрібна техніка для розмінування. Є спеціальні машини, є роботи, є обладнання, яке допоможе нам зберегти людське життя. 전장 곳곳에서 속출하는 부상자를 옮길 구급 차량 등 의료나 교육 등의 도움이 필요하다면서 기업들의 참여도 당부했습니다. По-перше, хочу вам одразу подякувати за вашу послідовну увагу до України, для українців. Для нас це дуже важливо. Для нас важливо, щоб люди на тому боці земної кулі, ми далеко від вас знаходимося географічно, але все одно нас розуміли і чули нас. 특히 한국은 우크라이나와 공통점이 많다며 강력한 파트너라고 생각한다. 군사적인 부분에서도 협력을 기대한다고 전했습니다. Нам не потрібно мати якусь додаткову мотивацію для того, щоб захищатися. Коли ти хочеш жити, ти будеш робити все, щоб захистити.